Етер триває. Я Альвіна Сидбулаєва. Говоритиме наживо про найцікавіші, найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. І я вже вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. І вже рада представити нашого гостя Сергій Вельможний, народний депутат позафракційний. Вітаю вас, наш. Добрий день. Добрий день. І почнемо саме з президента України. Він записав спеціальне звернення щодо впровадження ринку землі. Давайте послухаємо Зеленського. Прийнято наступне рішення. Між першим та другим читанням у діючий проект закону будуть внесені правки, згідно яких право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та українські компанії, засновані виключно українськими громадянами. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі. Відповідний пункт буде міститись у законі. Ось ми почули заяву президента. Як ви ставитеся до заяви і щодо продажу землі? Ну, лично наша команда Шахова, мы народные депутаты, команда Шахова, это с Луганщина, это народные депутаты Сухов, Лукашов, Шахов. Тобто у вас є своя група в Верховній Раді? Команда Шахова мы называем, да, команда Шахова. И мы этот момент обговаривали вместе, и наша позиция следующая, что мы против продажи земли, и это мы выразили в своем альтернативном законопроекте 2178-5. Почему против? Ну, я хочу сказать следующее, о том, что это самое дорогое и ценное, что есть у народа Украины, это земля. И если в этих условиях, которые сейчас существуют у нас в стране, в таком положении, в котором находятся жители, дать возможность, чтобы иностранный инвестор зашел и купил за бесценок эту землю, нужно дать возможность аграриям получить кредиты, обрабатывать землю, выращивать продукцию, жить за счет этого. Не всі від фракції президента, так, від «Слуги народу», всі за продаж землі. Якщо ви, я хотіла уточнити, ви проти, щоб продавати його іноземцям? Чи все ж таки проти, щоб між собою українці покупали? Иноземцев однозначно против. Но продажа земли на внутреннем рынке, необходимо к этому еще прийти и усовершенствовать. Мы сейчас к этому вообще не готовы. Для того, чтобы продавать ее на внутреннем рынке, необходимо сначала провести аудит тех земель, которые находятся, то есть их проверку, составить соответствующие паспорта на эти земли, для того, чтобы мы определили, каким мы богатством владеем, для того, чтобы можно было возможно... Да, ми ще щодо дітей поговоримо ще. Ось таке звернення президента підтримують не всі щодо продажу землі, і навіть не фракція «Слуга народу». Слухаємо народного депутата Олександра Качуру. В цьому вигляді, в якому є, однозначно законопроект приймати не можна. Тобто в нього треба вносити зміни. Мене не влаштовує навіть з тими пропозиціями, які зараз президент України висловив в цій редакції. Я не готовий навіть голосувати в першому читанні. Бачите, вже є люди, які готові вас підтримати від «Слуги народу». Дело в том, что они не нас поддерживают, а поддерживают весь украинский народ. Это очень важно, потому что наконец-то... А президент, ви хочете сказати, не підтримує весь український народ? Поддерживает. И поэтому вот его и позиция сегодня. Наконец-то произошли акции протеста. Вы сегодня знаете, утром у нас началось весело. Да, про це ми теж будемо говорити. І щодо продажу землі. Ви проти, щоб продавати іноземцям. А що ви скажете щодо окупованих територій, окупованого Криму, окупованої частини Донбаса? Як бути з цією землею, яка зараз фактично належить Росії? Нужно вернуть ті території. А як ви будете контролювати землю окупованих територій? Дело в том, что я же говорю... Чи не будете взагалі? Вас не цікавить земля? Нужно вернуть эти земли для того, чтобы провести их аудит и составить соответствующие паспорта на эту землю. А потом уже тогда включать ее... Ось ваша команда Шахов, да, як ви спочатку сказали, ви готові слідкувати за землею, яка зараз знаходиться під окупацією?
Щодо Криму, скільки там землі ми маємо, скільки ми Сначала маємо... нужно получить туда доступ нашим учреждениям, организациям для того, чтобы мы установили о том, какая земля, кому она принадлежит, соответствующую провели проверку, а потом уже выводили ее, если это есть необходимость на рынок, нужно вернуться на эту территорию. А мы как сами пострадали от этого, как народные депутаты с Луганщины, поэтому это нам очень близка эта тема, как и Крым и Донбасс. Ви сказали щодо акції, ось Україною пройшлися акції протесту проти законопроєктів щодо продажу землі. Давайте дивимося, як це було. Ні продажу землі іноземцям. А так бачите, скільки людей зібралося. Оце перший раз. А то буде ще більше. А ось народна депутатка від фракції «Слуга народу» Ірина Верещук запевняє, протестуючих влада чує і страхи їх розуміє. Пройшла акція протесту, якщо ми говоримо про всеукраїнську акцію. Дійсно, ми розуміємо і страхи наших аграріїв, страхи фермерів, страхи, так би мовити, селян, які на сьогодні чекають реальної реалізації свого права на землю, якою вони сьогодні володіють, але не мають у своєму, навпаки, вони нею розпоряджаються, а не мають у своєму володінні. Звичайно, що ми чуємо усіх без винятку, але ви і чуєте на сьогодні президента Зеленського, який у своєму відеозверненні пообіцяв, що продаж землі іноземцям чи іноземним компаніям не буде відбуватися в жодному випадку без проведення референдуму. Пан Сергій, як ви гадаєте, ось ми бачили відео, як люди вийшли протестуючи. Хто стоїть за цими людьми? На ваш погляд, це прості люди, які володіють землею, все ж таки ці люди, які хочуть їх використати ради політики? Я уверен, что это была не политическая акция. Это в действительности пожелания народа Украины, аграриев. И это был ход сделан для того, чтобы услышало правительство и президент, и все-таки не приняли этот закон, и не было продажи земли иностранным инвесторам. Це багато людей, яких ви побачили зараз на відео? Це достатньо, аби протистояти заяві президента? Достаточно тому, что эта акция произошла в 13 областях и 17 точках Украины. Это говорит о том, что это первый звоночек о том, что, слава богу, что президент обратил на это внимание, и пускай, я уверен, что его слова, что были не просто обещанием, как Верещук сказала, а в действительности это было в тех законопроектах и в том законе, который мы проголосуем и примем. Знаєте, якщо ми порівняємо акції, пам'ятаєте, було ні капітуляції, і люди виступали проти відведення військ, але ми бачимо, що далі не пішло, і відведення йде, акцій немає. Чи не буде такий же сценарій з продажу землі з людьми, які вийшли протестувати? Если проводить аналогию и параллели между акциями «Нет капитуляции» по рынку земли, то в этих ситуациях в обоих правительство услышало власть, да, и президент приехал в Золотое. Это, кстати, город, который входит в мой округ 112, где я народным депутатом, где за меня проголосовали. И позицию людей по поводу жителей, по поводу разведения сил я знаю не понаслышке, я там постоянно бываю. Так, якщо порівняти, це не буде такий вже сценарій? И правильно, что президент поехал, вник в эту ситуацию. И главная информационная политика. Нужно людям доводить, что мы хотим, для чего мы это делаем и какие будут результаты. Не придумывать всякие там формулы и все остальное. Мирный план по регулированию конфликта. Вот это будет людям понятно. И здесь мы не будем продавать землю иностранным инвесторам. Не будет этих акций и протестов. І зараз Денис Марчук з нами на зв'язку, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаємо вас, пан Денис. Доброго вечора. Доброго вечора. Пан Денис, чи задовольнила вам взагалі відповідь президента? Які будуть дії завтра вже ми побачимо на вулицях?
Дивіться, фактично сьогоднішнє звернення президента – це те, що, можна сказати, люди очікували, тому що дві важливі речі, про які він сьогодні зазначив, це про те, що недопуск на ринок іноземців і проведення референдуму з цього питання – це одні з ключових речей, з чим виходила Всеукраїнська аграрна рада на акції протесту. Але ми не почули дуже важливого моменту в цьому зверненні про обмеження доступу ще на ринок і олігархів, тому що два законопроекти 2178 і 2178-10, вони таким чином все ж це зберігають можливість зосереджувати в руках більше ніж 200 тисяч гектарів землі. Тобто фактично одна фізична чи юридична особа може зосереджувати по 100-200 сіл. І тут взагалі рушиться система, про яку говорили, що у нас будуть підтримувати малий і середній бізнес, і ми створимо можливості для того, щоб цей малий і середній бізнес міг розвиватися. Тому завтра біля стін Верховної Ради України вийдуть аграрії, селяни, активісти. Пан Денис, ми правильно розуміємо, що завтра вже ми побачимо на вулицях столиці і трактори, які будуть приїжджати і протестувати вже? Я не знаю за трактори, мені ця інформація невідома, хто і як, чи буде рухатись яким чином, чи на конях, чи на тракторах, чи пішки, хто приїде потягом. Це індивідуальна справа кожного, але ми завтра оголошуємо про те, що ми дійсно проводимо акцію протесту для того, щоб ці законопроекти були зняті з порядку денного, і ті речі, про які сьогодні зазначив президент, були викладені в тілі нового законопроекту, напрацьованого разом з прем'єр-міністром, президентом, депутатами Верховної Ради і аграрною спільнотою. Тому що для нас слова, вони, звичайно, гріють, але ми хотіли бачити це і на конкретному прикладі, на конкретному тілі законопроекту. Дякуємо. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на зв'язку. А ось соціологічна служба Центру Розумкова провела опитування, як українці проголосували, якби референдум про ринок відбувся наступного тижня. Якби подібний референдум відбувся наступної неділі, то абсолютна більшість проголосували б за продовження мораторію на купівлю-продаж землі сільськогосподарського призначення. Це понад 63%. 20% серед усіх опитуваних проголосувало б за запровадження ринку землі. Решта опитаних не визначилися з відповіддю. І до нас долучився Михайло Волинець, народний депутат, фракція «Батьківщина». Вітаємо вас в нашій студії. Добрий вечір. І ми говоримо щодо продажу землі і щодо, щойно було опитування, як ставляться люди до продажу землі, проти 63%. Як ви гадаєте, наскільки правильно робить наш президент? Справа в тому, що те, що сьогодні дороги перекривалися, те, що люди подають конкретний сигнал, і те, що ми завтра готувалися блокувати трибуну в Верховній Раді. Тому зараз, поки я сюди доїжджав і в пробках був, отримав інформацію, що законопроект завтра розглядатися не буде, буде переноситись розгляд на післязавтра, тобто на середу. Очевидно, якісь домовленості мають відбутися. А звідки у вас така інформація, що завтра не буде? Ну, вже отримав таку інформацію. Добре, від кого? Да, завтра побачимо. Від депутатів, від «Слуги народу» чи, може, президент вам сказав? Ну, хочеться вірити тій інформації, яку я отримав, що все-таки на середу буде перенесено, але ми прийдемо раніше до зали парламенту, це точно. Аби приготуватися? Так, аби приготуватися. Папірці треба розкласти. Чого чекати нам в Верховній Раді? Ми вже багато чого бачили, що буде в середу. Ну, мова ж то йде про землю, не про що інше. Тому боротьба якось так загострюється і не можна так ставитись до землі. Не можна, щоб група людей вирішувала або Міжнародний валютний фонд, тобто світові фінансові структури, які зробили нашу країну таким боржником великим перед собою. Не можна так віддавати землю. Треба дослуховуватися до громадян України. І те опитування, воно ж показує, що українці не згодні. Не згодні так... А ви також не згодні з тим, щоб продавати землю іноземцям? Чи не згодні ви продавати українцям? Дивіться, перше, давайте розділимо питання.
іноземці не повинні скупити за папірці нашу землю. А що тоді залишається українцям? Шахти знищили, теплову генерацію знищують, з Росії електроенергію отримуємо, з Росії вугілля і так далі. Тепер по газотранспортній системі вже виникли чергові проблеми. І вони створюються не тільки ззовні, вони створюються всередині нашими зрадниками. І треба речі називати своїми іменами. І відносно щодо ринку своїми землі іменами, пане Михайло, хотілося б дізнатися щодо окупованих територій. Як же бути з землею Криму і частини Донбасу? Що ми почуємо взагалі про окуповану землю в середу, яку ви анонсували вже питання, які будуть підніматися в Верховній Раді? Чи це тільки земля, яка під контролем України? Ну, поки що ми можемо поговорити. Це територія України. Але, на жаль, Росія сьогодні там взяла під своє управління цю територію. Нам ще треба спочатку вибороти право, забрати контроль, не просто забрати контроль над Кримом, а повернути Крим. Тобто окупована територія, земля окупованої території не буде взагалі підніматися в середу в Верховній Раді? Так эта земля Украины не остается, как это будет подниматься. Це болюче питання. Ми на цьому каналі, тому да, ми повинні спробувати знайти логічне рішення, їх поки що немає. Тому що на окупованій території ми не контролюємо реальну ситуацію. Поки що. І так, наші редактори зайшли на сайт Верховної Ради. Завтра ми бачимо, що не буде підніматися питання продажу землі. Ваша інформація достовірна, ми бачимо. Але побачимо, що ми побачимо завтра. Може ще раз зміниться щось? Все може статися в Україні. І щодо болючої теми, звичайно, для нас, для Криму, для частини Донбасу, тому що тема Криму і Донбасу щось залишається завжди за дужками, так? І ми бачили опитування. Як ви ставитеся до цього опитування, яке ми показували? Так, Разумкова. Я думаю, это реальное положение вещей, реальная картина в действительности, что хотят граждане Украины. И я как бы в своем округе, когда был и в Орске, в Золотом, там, Тошковка, в Рубежном, поднимал этот вопрос, в том числе как по разведению сил и по продаже земли. Люди одно просят ни в коем случае не дать возможности, чтобы земля была продана иностранным инвесторам. До речі, цікавий округ, Золоте, де відбувається розведення військ, поруч і Петрівське, Лисичанськ, де немає води, да. Шахтарський край, де не виплачена азартна плата. И на сегодня, вот сейчас у меня СМС приходят от жителей, говорят, за что кормить детей, что кушать. Подписал президент наконец-то, теперь вот ждем, когда же в пятницу подписал президент, тот закон, за который мы проголосовали, а когда же деньги поступят в семьи? 4 місяці люди не отримали азартну плату, наприклад, на шахті. Зрозуміло, давайте поговоримо щодо, і ці теми обов'язково ми будемо піднімати, і щодо опитування. Ось все менше українців вважають, що нова влада краще за попередню. Про це свідчить дослідження центру імені Разумкова. Далі цифри від соціологів. За останній місяць частка українців, які вважають нинішню владу кращою за попередню, знизилась з 48 до 43%. Водночас, згідно з опитуванням, з 27% до 30% зросла частка тих, хто вважає, що теперішнє керівництво країни нічим суттєво не відрізняється від попереднього. А частка тих, хто вважає, що нова влада гірша за попередню, збільшилась з 8 до 12%. Як ви гадаєте, що впливає на такий рейтинг, які дії нової влади? Дивіться, ми в п'ятницю... Якщо конкретні. Конкретно наведу приклад. Минулої п'ятниці була зустріч у прем'єр-міністра в залі засідань Кабінету міністрів з представниками енергетичного комплексу, зокрема вугільної промисловості. Там були присутні генеральні директори, кілька міністрів, заступники міністрів від різних відомств і по 5 лідерів від 2 профспілок вугільних.
Я знав, був попереджений, що у прем'єра має бути через годину зустріч, і він має піти до президента. А прем'єр доручив далі розгляд цього питання міністру. Я привожу приклад, але й міністр втік. І всі зрозуміли, що нема з ким розмовляти. Люди розійшлися. Я просто, як людина досвідчена, довго живу. Я залишився там. Зі мною залишилося 5 лідерів незалежної профспілки, зокрема Віктор Видиш, Віктор Васильович, шахта Гірська, де 4 місяці не виплачена зарплата. Ми дочекались вночі прем'єра. Він прийшов, вже була більш конструктивна розмова. Але навіщо чекати через те, що тікають, це те, що урядовці тікають від вас, це впливає на рейтинг? Так 5 людей дочекалося, інші вже й не вірили. Пан Сергій, як ви гадаєте, я що конкретно, що може правительство и новая власть не принимает тех законов, которые бы на себе лично почувствовали граждане Украины. То есть мы сейчас строим только, правительство строит вертикаль власти, занимается внесением изменений в Конституцию. А где же повышение заработной плат, тех зарплат, которые обещали учителям, где социальная сфера, где пенсии, где выплаты вообще все задолженности по заработной платы, где коммунальные тарифы понижаются. То есть народ Украины не видит изменений, которые касались бы лично каждого. Тобто бідність ми не подолали. Я зараз в Верховній Раді приймав громадян, приходять в основному старі знедолені люди, старші знедолені люди, пенсіонери, які не можуть заплатити за комунальні платежі. І це просто в вічі. Ти стаєш у вічі, коли це все слухаєш, ці історії годинами. А ось «Слуга народу», голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко розповів, як збудити кандидатів на місцевих виборах. Давайте послухаємо. Вот если мы к тому времени рейтинг не растеряем, то лифт будет работать. А если растеряем, то в лифт не попадут те, кто хотят качественные. Да? Они просто скажут, нафиг нам эта власть, мы лучше сами. Поэтому тут есть политический вопрос. Чтобы лифт работал, то, что мы увидели на местных, на парламентских выборах. Чтобы лифт качественно работал, партия должна быть секси, как говорит наш коллега Миша Федоров, для кандидатов, да? Должна возбуждать их. Если мы растеряем рейтинг, перестанем возбуждать кандидатов, и будет хуже с качеством тогда. Це як образа для українців. Я дуже хочу сказати. Як можна з трибуни такі речі заявляти? Це монобільшість, представники монобільшості, ваші колеги. Политик думает о каком-то, о партиях, об этом, а людях вообще нету ни слова нет о том, что им надо только не растерять свой рейтинг. А що ви будете делать? А вони ж до виборів вже готуються. Вони вже не приховують, що вибори весною мають бути. А ви не готуєтеся до виборів? Мені здається, що вже вся країна готується. Ні, і ми в першу чергу... Тобто, я пробачаюсь, якщо очікування у людей не оправдались, то треба намагатися змінити ситуацію. Ми не повинні з цим миритися. Бачите, «Слуга народу» дуже така креативна. Комусь дійде скоріше, комусь пізніше. Вот видите, поэтому так и получается доверие, потому что кто-то готовится до выборов, кто-то на рейтинг партии работает, а вот я как народный депутат, мажоритарщик, я работаю для того, чтобы помочь людям. Вот это вот основная наша цель, команда. Всі депутати працюють. Поговоримо щодо відведення військ, сил, які відбуваються в районі Богданівка та Петрівського. Вже завершилася практична фаза розведення. Про це кажуть у штабі ООС. Ми виконали свої зобов'язання з приводу розведення сил і засобів. Найближчі доби, тобто завтра до 12-ї години, триватиме верифікація з представниками ОБСЄ виконаних заходів, з допомогою представників самих безпосередньо, які на місцях там знаходяться. Підтверджую те, що ОБСЄ запевняє, що заходи відбуваються дзеркально. Як ви ставитеся до відведення військ? Я бы хотел бы сказать, что лично как я поддерживаю те движения, которые идут для того, чтобы вернулся мир на Донбассе. Если разводятся вооружения, значит перестанут... А ви бачили, що окупована територія теж відводить свої війська? Російські найманці. Для этого есть специальная миссия ОБСЕ, которая наблюдает и контролирует. Вы доверяете ОБСЕ, так? Я правильно зрозумела? Сомнений в этом нет. И, как говорят международные эксперты, о том, что, по крайней мере, никогда не подводили. Там будем смотреть, доверяем, проверяем. А вы доверяете в ОБСЕ?
Я не довіряю ОБСЄ, по-перше. Чому? Ось ваш колега довіряє. Там в складі ОБСЄ російські шпіони, треба називати їх своїми, речі своїми іменами. І заангажовані люди. До чого може призвести відведення сил? По-перше, якщо наші війська відводяться на непідготовлені позиції і попереду зима, то таке відведення не потрібне. Але в той же час я вважаю, що необхідно пробувати якісь можливості для того, щоб прагнути миру. Щодо прагнути миру, ми всі хочемо цього. А ось видання «Дзеркало тижня» повідомила, коли може відбутися зустріч нормандської четвірки. Журналісти, посилаючись на джерело близького до Банкової. Давайте послухаємо. Чергова попередня дата, названа джерелом близьким до Банкової, це 24 або 26 листопада. Якщо Нормандії в цій дати не відбудеться, то, за словами джерела, до кінця року лідери вже не зможуть зібратися. І тоді навряд чи можна сподіватись, що зустріч четвірки колись таки відбудеться. А ось речник президента Росії Дмитрій Пісков прокоментував чутки про ймовірну дату зустрічі. Давайте слухати разом. Поки не маю інформації, що розведення повністю завершено. Давайте дочекаємось завершення, дати, як і раніше, немає. Як ви ставитеся? Чи відбудеться ця нормандська зустріч довгоочікувана, яку ми реалізовуємо, відведення сил? І коли це може стати? Якби Росія не затягувала цю зустріч, то і якби та дата, яка визначена попередньо, не переносилася, то ми могли б зрозуміти поведінку лідерів Європи, Європейського Союзу. А так дійсно... Які ваші прогнози? Дійсно, тоді січень теж ні. Можливо, кінець січня, початок лютого. Пане Сергій, як ви гадаєте, бачимо, що умови, які висунули, Україна виконує? Я надеюсь, что лидеры стран договорятся, все-таки встреча состоится, потому что это очередной шаг для того, чтобы вернуть Донбасс и вернуть военнопленных, и начинать уже строить, созидать, а не воевать. А що ви очікуєте? Що Путін скаже на нормандському форматі? Що він скаже, ось вам Донбас, ось вам окупований Крим? Самое главное, что скажет наш лидер, наш президент. Главное, чтобы он сказал правильно. Але від Путіна теж багато чого залежить, ви ж це розумієте. Я думаю, что президент поставит правильно диалог и соответствующие требования, и все будет только на пользу Украины. Пан Михайло, ви впевнений нашим президентом? Що він поставив питання? Наш президент поки що вчиться на президента. Він щиро вірить, що його кроки правильні. Він пробує. Що я можу сказати? Я не президент. Михайло Волинець, народний депутат фракція «Батьківщина», і Сергій Вельможний, народний депутат позафракційний, були з нами. Дякуємо вам, що прийшли. А далі ефір продовжує Прайм Муждабаєв. І в гостях у нього Вадим Скібіцький, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Залишайтеся з нами, буде цікаво. После 3 месяцев интенсивного